невиображальне по своєму історичному значенню, по розмірам виміра справедливіше і невиображальним по зрозумінні, що такі через Бога таке щось, як за свої гріхи, за своє запшанство, зради, треба кидись відповідати. Дуже життів би нашому президенту Порошенко, щоб кидись через кілька змінених жондов, влад, кидись того визвали теж Генеральна прокуратура, щоб он з Іспанії, з Хішпанії приїхав і відповідав, курди, за своє запшанство і зради, за кривавий котви Іловайська-Дебальцева і за кривавий хандель, контрабанда з Донбасом, тражніше. Ну і за решта-решта. Пари словик о настрою Туска, пана Туска, прем'єра. Навіть знаєнс, маєнс на увазі свій імунітет європейський, ну, через котрим політолози мовим, вже би цьо тиджень не запрошала Генеральна прокуратура їздить до Варшави з Брюкселя, вже би так не зненцало, що нібито над ним бідним не молестувало. Тен імунітет повинен причивдялать, причив тих, нібито там репресії Генеральної прокуратури. То єдна справа. Але друга справа, навіть за взглядом, як Джинікаша задаємо на прес-конференції Туску питання, і чи пан Пуджі на піхота, на пьоха, то завжди он остро так, з таким мондрим настроєм, відповідав тим ружним там журналістам. Джинікашам, сори. А зараз щось у нього якісь зачмінення, щось його гнембі. З іншої сторони, то може бути так, що то тактика така, перед прослуханням. Зробить себе таком невинним куречке, а на прослуханні он вида всичко то і є, що зехце зложить піар. Вон, пише би його в Європі, там хтось там на то накренцав, і був якийсь зеспол, щоб того Туска там подшикували і спірали, щоб він приїхав як від мамусі, ну що ви тут, а ну давай, чи щось там. Нема такого, бо він там в Європі самотний шакалик. Так повідіть, бо він ні на ніц не вплива, відома жеч, він як секретар, там як talking head, мовіонца глова. То, що йому напише Меркель, Оланд, любіше хтось, люб там їх координаційна рада. І вече, коли то здаження було б там кілька наші лят тему, то було б ну, невиображальне, ну просто ну, то, так і, ну, ну не то, що там, тут ще нічого жодного нема, але такі, ну, радощ за дощ учинення тому Туску, але за вілі лят, тим більше по видаженнях, пов'язаних з УПА, з Волинем, з стосунки з Польськом, і не тільки, в агулі. То все так, то, якби так, припалило ще, але то припалення не припалило ще в жалощ до Туска, а тільки в сатисфакції не від меншення того Туска, а від дощ справедливіше. Принаймні, в тим краю хоч щось почало працювати. Для того і не тільки я так мислю. Тищенці поляків так мислю, я так сонце. Для того, що втеди, коли Сікорські, Полікатовські, Круцеружний не почет з ПО, на тиля кренцал, на тиля жежбів, душа, сумення поляка нормального, на тиля збудзал ненавість, вже втеді тільки була єдна, щоб того Туска десь в пердоль всаджили, щось з ним зробили. Але зараз по пшещам вже нема того ПО, ніби так трохи спокійно, так ще, і з тим емоції теж уложили ще. І не з тими емоціями часто хамуємо ще
прагнение донжения до справедливош ту и терас. Сам, так и сам ружные девагации, как немцы связаны, повязаны с тими релациями, забуйство, катастрофа, замах Путиновский, Смоленский, и немцы, там, медиа, решта, який удел в тим бьором немцы. Мысли же жаден, бо то не входит в интересы немец. В интересы немец входило, пшенами, допис, як і польська кедиш, пшенами, то кедиш, допоки польська не цоч не зрозуміла, допоки Путін не пердольнел з тієї війни, з кривавої. Хочели немці забрати з поворотом свої, як вони лічать, терени. Ну, там, Гданськ, може. Може, там, ну, не Кашуб, Пруси, то є ж занадто. А так, Шльонськ, ви ж бачите, що ще діє. Якісь там рухи, автономії шльонські. З тим, в сенсі, що все єдно, поляці їжджуть до Німець. Так для чого їм задалеко їжджуть через цілий Шльонськ? Нех тен Шльонськ бенже німецький, і поляці то бендуть. Справді тут близько працювати. Так як і поляці теж може так, тільки сугерувати може. То так, ну, в сенсі теоретичним, що посу українцям Львов, коли вони в шостом Львов їдуть, все єдно до Польщі на працю. Але не сам тільки тут і вимір пшебіча, заробку, форси і решта. Тут не тільки ностальджі, Львов сам серце українського націоналізму, без которого ж тут жончив би і Янукович, і Путін, і ж би, і, як на Донбасі зараз. І зараз бачимо ситуація така, що німцям то не потрібно, бо вони заїли ринок польський, 80 там, і ж там процент приблизно, і коли вони вийшли на терени польські, наприклад, в час війни, люб на терени Волині, українські терени в час війни, по це їм якісь замішки, бурди на тих теренах. Форси, тим більше, пінінзи, любим чіше. Подстави економіки. І для того, шостом катастрофи, забуйства, замаху путиновського на 96 лепших людей панства польського, бо вони не оби, ну, так теж ще не можу, не пристрашили ще, полетіли самолітом, яко шибче, там ще достач. У кого не було місць, Солідарна Польська поїхала почонгом, для того зостала ще живим. І Яцек Курський отримав то, що і прагнула, і отчим клучила ще Солідарна Польська спіс, о владзе. Піс надав їй через звичайство піс, а не через звичайство Солідарної Польщі, з якої поклучило ще спіс, от тим же питання, що піс не здобила владзе, але вони запомінали, ходячи до кощова і модлячи, що то владзе дає Бог, а через що Бог дав владзе. Бо у людей в серцях щось змінило, через то меншинство, 96 забитих Путіном богатирів Польщі. І то, як до жирафа, доходило дуже довго, допоки то не дійшло. І коли піс прийшов до влади, він, власне, посунув, принаймні, дуже моцно, те німецькі медіа. То, ну, великий процент, вже, ну, найбільший процент, за 200%, вже до немцев тут жодного дочинення немає. Їм треба, щоб тихо було, щоб така ситуація, як була з часу Туска. А через катастрофи, забуйства, того Туска зараз нема. Він утік до імунітет, немці його пригорнули до себе, як свого чоловіка, як чоловіка, через якого вони витягали тут і концерни, і медійні, і економічні, і господарчі концерни мільярди, а плачали польські скарбівці бюджету мільйони, як всі ми знаємо.
плюс ружные аферы, ра-ра-ра, и там и банковый систем, который працует только на немецкий барчи банки, всичко знуртовал банковый систем. Ну и сейчас мы видим, что немцы тем самым сами недовольны, что Путин пресадил. И, ну, пресадил, то не то слово до поведения, бо они так чихютко-чихютко то всичко кранчили-кранчили, там немецкий терен, Шльонск, вроде там своих бздетников паскудных, которых треба, чтобы, напевно, правый сектор ими заел, чем? Бо они ходзом там еще паскудзом подобны до украинских флагов, те, нібито шльонские, псевдошльонские флаги. Ну и всичко в таким ключе. И тен способ, в котором Туск приехал на том пендолина, самый оптимальный способ пресування его особистоще. Ну, чтобы на него не было жодного замаху, бо то самый такий оптимальный способ унеможливения на себе замаху. Бо тут бы, як и процент поляков с таким кпином, як и он кпил, знесал еще, дрвил за своими паскудными нищеловскими и ружной паскудской шмечем, бо то не поляцы, то шмечи, политичные, принаймні. Же, о, бачте, покарание от Шахмагонцега, як он забил с Путиным 96 польских подрывотов, так и он, терас, лечал до Генеральной прокуратуры и což там пердальнело, což его хтось усунело. Теж он того боящий. Бо он, ну, уж никому не потребен. Уж другая каденция, уж там своих претендентов в теле. И немцы теж пачом же польска цілий час начиска, начиска. И то цілий час трохи так діє скутечне. Же немцам потребен такий партнер, як Польська, бо ми відчимо це з тієї Франції. З якими політичними лідерами пропутиновськими та Франція має дочинення, потім Польська віджі і розуме п'ятим місцем, як вона зараз на обидві сторони против Молотовсько-Риббентроповського систему Єжорка вальше. І то Польська вальше, як би так, вона хоче би, щоб так скутечно вальшила, деньги только украинцам, можно поверить, националистам украинским, которые гинут, правят свой день, отдаем свою кровь на фронте, тем самым тримаем с Путина, тем самым даем до порозумения, что с тем Путиным и с его паскудским бандитским войском, бо то сам теж не россияне, не от Руси Киевской, а то теж, ну, забудься, по контракту, который идом забиять христиан. Як и то россияне. Ну, власне же то россияне, але паскудные люди, чи россияне, которые забиваем своих братьев, а потом кшичем, что вы наши братья, а потом кшичем за 5 минут, что вы фашисты, для того мы забиваем, а потом кшичем снова наши братья. Ну, маразм, идиотизм, бо у них нема глови. А глова у них замість своєї сон Talking Heads путиновська глова. Для того вони там людność своєм і така валька за владу. Нехцем, щоб та людność стала вольна, бо на том вольному людność приходжі якби анархія і жидовський жонт. Защада і зачина там людно ж так само викажистач, да, на початку což там дайонс, потім забираємся ще вінці, потім приходимо на тих, якби проти жидовських жондов, такі тоталітарні пучини, починаємо зжонжити, кіде спада райтинг, починаємо теракти робити, замахи в мечі, там, щам, щоб люди цілий час тримати в тому пастві своєму, тен бидломаса своєму, у себе яко електоральне спадче. І вже українці з тим путиновським терористичним, подстемпним, нехоноровим військом, гібридовим, на училищем вальчуч. Не без спадче
моральнего і не тільки поляків, принаймні, і цілого оточення, яке до того в час зимної війни сиділо і бало ще. Було за це ще бач той роси кровожерчий. Научилися нарешті вальчити. Далі приклад Європі, що з тим пам'ятом, гібридовим гноєм можна вальчити. І якби не за пшанство, не корупційна банда Порошенка, валька була навіля скутечній. Бо в тій вальці не було б кишенькових юдомафії інтересів, хандля на крові українців, які через націоналістичну ідею ідом за якісь грошики віддавати своїм кров і життя за ойчизне. Ну і на конець поляці саме найголовніша річ, що Вінін не так Туск, бо Туск тільки, ну, він виконавця того, чого жонзав від нього, вимагав той самий, цей уклад мафійний, юда, не тільки юда, там, німецька, російська, інтереси юда, мафії, ВУСи, тільки ж він, як його дядек, який був вермахтом, постомпив той Туск не хонорово, він постомпив як фольксдойче, не як німець, не як рдзений, ну, націоналіста німецький, бо німецькі націоналісти, вони по своїй історичній історії, по своїй візії, що значить бути німцем, то значить умжити з мечем в ренках. Люб себе за тим мечем, але щоб не віддати ні своє землі, ні себе, ліпше загинути. Навіть Гітлер мовив своєму німецькому народу, як той народ, який не здольний оборонити і його схизофренічному дупе мав на увазі, а мовив о німцях, а як ти оборониш, коли він на всіх нападав, ідіота, то втеді той народ повинен бути невольником і сам себе там, ну, таким одношив, що юж метафізичним, там, історичним своїм тих регалів, не хрещанських, власне же. За це і був покаран пеклом. Але Туск, як представитель німців, ну, поляк, тільки з німецьким візерунком, повинен бути добрий приклад, хоноровий. А він тільки зганьбив, тим самим став на цикла, став на коклюшки, став на копита перед тим паскудним Путіним. Поступив як дівка, нестете. Для того і повинен зараз відповідач. Не капущовач, як всехкапущовська, всехдоносічельська молодіж Дмовська на Пілсудського, а уявніч, то мафія, то машина, яка скшивділа польським, він повинен то мафія одач до виміру справедливіше. І та мафія, як це він щось зачне сипач, зачне його забіяч попросту, може на наступний день. Може, через пару годин, як побачу, як в тих фільмах в телевізії, тим бандьори побачили, о, на сипі, курди, пух, задзвонив, поїхали, того щего, залатвили, нема Туска. Щоб і інні теж не зачали сипач. Для того тут і така ситуація, щоб начерач, але сама віна, саме вінні, чи тхуже поляці, нестети, які мають хонор називати поляками, але які не мають хонору, а зганьбили польським, бо голосували на того Туска за дві каденції, бачив на нього, який він сам. Я ж мільчу за тих поляків, які нестети голосували за комуніста Квашневського, який був, ну, власне ж, ліпше, ніж Боляк. Але втеді люди не виділи, що він той Боляк, Лех Валенса, так і. От втеді люди виділи, що мишляли, що він солідарніший, а казало ще, що солідарність Генева, вальшиво, вальшиво, пішло, нібито влада,
конец Зенскородецькому. А тут опухи, люди на оглядалище Каргулі, 4 панцерних піс, наслухали ще Едварда Герка, Гомулки, Дерзельського, є ще когось. І пошли голосувати за посткомуністичну владу. Не тільки Туск, як ми віджимо, тут і Вінін. І лечить треба не тільки Туска, а й більшість польського сполоченства, яке ханьбі польське, нестети. Mogę prosić jeszcze o dwa słowa? Ktoś powiedział o Tusku, że jest zakompleksionym prowincjuszem. Mając też w osobistej pamięci, co znaczą grudnie w naszej historii, apeluję do tych, którzy realnie sprawują władzę w naszym kraju. Cała sprawa ma charakter wybitnie polityczny. Pan wybrał, czy również pociągiem, albo na piechotę? Na razie na piechotę do samochodu, później odwiedzę bliskich przyjaciół, a o której ruszę w stronę Gdańska nie wiem, szczerze powiedziawszy jestem na czczo, więc od wczoraj, więc... Ja mam oczywiście zadanie, panie Janeczku, bo ja bym wiedział jak zrobić. No wie pan, ja, no tak, rzeczywiście w moim wypadku jest to łatwiejsze. Otóż pan... Mów mi Donek. Pan wielokrotnie, więc panie Donku, dobrze. Skończył się czas pytań. Ale no chwileczkę, nie wiem.